Одним із перших розглянули на сесії питання реорганізації позашкільних навчальних закладів. Більшістю голосів таки вирішили реорганізувати еколого-натуралістичний центр, станцію юних техніків та центр туризму, краєзнавства, екскурсії та спорту учнівської молоді шляхом приєднання до Мукачівського центру позашкільної освіти. 13 вересня відбувся адміністративний суд, рішення якого нас зобов'язало відновити станцію юних техніків центру туризму. 29 вересня 2016 року реєстратором були внесені зміни і центри були відновлені. Тому ми включили іще в реорганізацію позашкільних навчальних закладів не лише еколого-натуралістичний центр, а станцію юних техніків центр туризму. За 19, проти 10. Ми голосували двоє. Рішення прийнято. Міські обранці схвалили положення про відділ державного архітектурно-будівельного контролю, який підконтрольний Держархбудінспекції України у межах, визначених законодавством. Також до бюджету на 2016 рік внесли деякі зміни. Збільшити обсяг дохідної та видаткової частини міського бюджету в сумі 10 мільйонів 437 тисяч гривень. За рахунок субвенцій з державного бюджету на покриття пільг та житлових субсидій населенню міста в сумі 296,4 тисячі гривень та за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету за січень-вересень в сумі 10 мільйонів 146 тисяч гривень. Міські депутати одноголосно вирішили збільшити на 300 тисяч гривень фінансування програми забезпечення медикаментами ветеранів війни та виробами медичного призначення пільгової категорії населення. Таку ж суму виділять і на розвиток архівної справи у Мукачеві на 2016-2020 роки. Більшістю голосів міські депутати присвоїли двом мукачевцям звання «почесний громадянин», а 10 обдарованим школярам вирішили виділити стипендії у розмірі 500 гривень.